2 сотні французів-сміливців вбралися в костюми Санта-Клауса і пішли купатися в крижаній воді. Дійство відбувалося в Ніці, на узбережжі Середземного моря. Долучився навіть мер міста. Купання тривало до 10 хвилин, зате святкувати продовжили на пляжі. В Ніці такі запливи – давня традиція. Вперше їх почали влаштовувати ще півстоліття тому із нагоди початку зимових свят.